між командами місто Богуслав-Подільський та командою ветеран місто Вінниця. Команда Богуслав-Подільський, 6 номер, Визова 3, 8 номер, Немиша Тарас, 12 номер, Мочевський Артур, 9 номер, Іванський Олександр, 11 номер, Назаров Антон, 2 номер, Ковальов Володимир, 10 номер, Добоянюк Ангеліна, 4 номер, Кобачинський Юрій. Сьогоднішню гру обслуговують судді Федерації баскетболу України. Старший суддя Дусь Сергій. Суддя Роман Анастасія. Команда розпочинає в такому складі. Команда ветеранів, номер 20, Лісовий Володимир, номер 7, команда Богуслав-Подільський, номер 6, Лізова 3, номер 8, Немиша Тарас, номер 9, Іванський Олександр, 12, Назаров Антон, 4, Кобачинський. Ha ha ha!
Thank you.
Номер 20. Лісовий Володимир. Перший персональний гол 4-й команди. Thank you.
Thank you.
Номер 20 для своєї молодої штурму персональний бал з нашої команди. Thank you.
Номер 5. Перший посилання Дніпро. Дуже цікаво.
Thank you.
Yeah.
номера